Серце діви найчистіше, з усіх сердець найчуйніше. Понад нами все чуває, в бідах, скорбах помагає. Йдемо, йдемо всі ми враз, о Маріє, прийми нас. Твоє серце – то наш рай, о Маріє, нас спасай. Твоєму серцю знайдемо ми силу, що в зріха повстали і побожно жили. Обі своїм серцем ти Христа носила, і грудьми своїми Його кормила. З Христом раділа і з ним страждала, з ним співтерпіла і людство спасала. Хай буде слава серцю святому, всімома мечами прогободеному. Хай рани серця загоїм сльозами, любов'ю до Бога і добрими ділами. Любов'ю до Бога і добрими ділами. Аве Марія, Аве, Аве, Аве Марія. От Луки, Святої Євангелії, чтеніє. Слава тобі, Господи, слава тобі. Вогонь мій. Шостого місяця ангел Гавріїл був посланий Богу в місто Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви зарученої чоловіка на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, ти бо знайшла ласку Бога. Ось ти зачнеш у лоні і породиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, сином Всевишнього назветься. Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. Він царюватиме над домом Якова повіки, царювання його не буде кінця». Марія сказала до ангела: «Як воно станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел відповів, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осіне тебе. І тому святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого, бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І відійшов від неї ангел. Слава тобі, Господи, слава тобі. Вонімім, святая, святим. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, во славу Бога Отця, амінь. Чашу спасення прийму, і ім'я Господнє призову. Алілуя, алілуя, алілуя. Бажаю приступити до святого причастя, Господи, щоб іменем всіх людей і любов'ю усієї церкви подякувати тобі, Боже мій, за те, що ти установив пресвяту тайну тіла і крові.